Пенсійний фонд України створив платформу, за допомогою якої можна отримати послуги дистанційно. Не виходячи з дому, зручний час, 24/7, з будь-якої точки світу, де б не знаходились громадяни України, за допомогою комп'ютера чи телефону можна одержати майже всі послуги, які надає Пенсійний фонд, не відвідуючи при цьому його установ. Громадяни можуть переглядати свій страховий стаж, дані про який відображаються на веб-порталі Пенсійного фонду, та розуміти, чи достатньо його для призначення пенсії. Я знаю свій страховий стаж, тому що дані моєї трудової книжки оцифровані. Та розумію, що про набуття страхового стажу треба піклуватися завчасно. Якщо ж відомості про періоди роботи не відображаються, ви можете самостійно або через роботодавця подати трудову книжку до Пенсійного фонду, просто сфотографувавши її і завантаживши на веб-портал. Оцифрування трудових відносин надає можливості зручного збереження інформації та є гарантією їх врахування при призначенні пенсії. Скористатись дистанційними послугами Пенсійного фонду громадяни мають змогу незалежно від місця перебування та часу доби, знаходячись за кордоном, на відпочинку, на лікуванні або просто з дому. Громадяни України можуть, не виходячи з дому, звертатись за призначенням пенсії, субсидій чи пільг, і протягом 10 днів вони будуть призначені за наявності права. Дистанційно можливо замовити довідки про стаж ОК-5 та ОК-7, які дають можливість проаналізувати страховий стаж, сплату страхових внесків та заробітну плату, яка буде врахована при призначенні пенсії. Вони формуються з QR-кодом, що є аналогом підпису та печатки. Пенсіонери, не виходячи з дому, в зручний час можуть дізнатися розмір пенсії, субсидій чи пільг. Це найзапитуваніша інформація, яка найшвидше з'являється на веб-порталі. Також доступна можливість подавати звернення, заяви та додаткові документи, що дають право на збільшення розміру пенсії. На веб-порталі є такий сервіс – пенсійний калькулятор, щоб самостійно порахувати розмір майбутньої пенсії. Програма порахує та повідомить точну суму пенсії. Якщо бачите, що її розмір занижений або не враховані певні періоди, то можете довнести періоди стажу та змоделювати потрібний розрахунок. За допомогою веб-порталу роботодавці мають можливість дистанційно подавати до Пенсійного фонду заявки на сплату листків непрацездатності своїх працівників. Також в електронному вигляді надавати Пенсійному фонду звіт по лікарняних, що для роботодавця суттєво спрощує механізми звітування про отримання коштів, а для людини дозволяє оперативно отримати кошти на лікування. За рахунок цього зменшуються витрати часу на адміністрування послуг та витрати коштів на паперовий документообіг. Надавачі комунальних послуг мають змогу безпаперово, незалежно від місця знаходження громадян, обмінюватись даними з Пенсійним фондом щодо тарифів, що забезпечує спрощення механізму призначення пільг та субсидій та звільняє людину від обов'язку подавати паперові документи. ЦНАПам надається можливість прийому заяв на призначення субсидій і пільг та спрямування їх до Пенсійного фонду, що розширює кількість точок доступу до отримання послуг громадянам. Нотаріуси можуть безпаперово подавати звітність щодо сплати збору з операцій купівлі-продажу нерухомого майна, який в подальшому спрямовується на виплату пенсій. Увійти до порталу дуже просто, навіть за наявності смартфона чи комп'ютера, маючи банківську картку. Проте для отримання ширшого спектру послуг, для подання заяв чи звернень, потрібно здійснити вхід за допомогою електронного цифрового підпису чи за допомогою Дія-підпис. Отримати електронний цифровий підпис, не виходячи з дому, також можна через сервіси інтернет-банкінгу. Користуватись веб-порталом легко і зрозуміло, оскільки майже кожен розділ містить підказки, які спрямують вас до необхідної інформації чи дії. А якщо щось буде незрозуміло, можна звернутися на гарячі лінії Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області, за якими наші фахівці нададуть консультацію та практичну допомогу. Окремо функціонують гарячі лінії для звернень з питань надання субсидій та пільг,
виплати лікарняних та оцифрування трудових книжок. А на електронних ресурсах Пенсійного фонду Сумщини та України розміщені доступні відеоролики, як отримати послуги Пенсійного фонду онлайн за допомогою веб-порталу. Користуйтесь послугами Пенсійного фонду дистанційно. Вони створені саме для вас.